3D-принтери в подарунок, але не від Миколая, а від мецената. Ще 10 чернігівських шкіл отримали ці сучасні пристрої, які зможуть використовувати як на уроках інформатики, так і на інших заняттях. Це 10 шкіл міста. Це 7, 11, 20, 22, 27, 28, 31, 32 та 34 і перша школа. В цих школах сьогодні будуть завезені такі комплекти, і в них буде 10 днів для того, щоб зібрати, розібратись, запросити цих хлопців, які нам сьогодні їх завозили, і показати, що все працює, і починати друкувати перші деталі. Ці школи стали переможцями конкурсу, організованого міським управлінням освіти і підприємцем Артемом Кравченком, який вже не вперше надає допомогу в технічному оснащенні шкіл. Цього разу для отримання принтера вчителі мали продемонструвати свою зацікавленість і уміння. Ми так подумали, що дійсно я як вчитель фізики, вони як вчителі інформатики, математики, що ми зможемо зробити даний пристрій, подали заявку і з великою радістю дізнались про те, що ми дійсно перемогли, і це чудо техніки сучасної буде у нас в школі. Комплекти включають всю необхідну електроніку і навіть один набір спеціального пластику для 3D-друку. Принтери завезли в розібраному вигляді, але це також перевірка на уміння користуватися сучасною технікою. Для монтажу благодійники підготували педагогам та їх учням інструкцію та готові надати консультації. Обязательно я рекомендую спочатку прочитати інструкцію внимательно, тому що, в принципі, інструкція точна, все тут описано з картиночками. Написано, расписано, как его собирать, что куда крутить, что куда подключать. Часто проблема то, что дети начинают собирать так, инструкция, не надо, давайте крутить. Опа, что-то скрутили, собрали, потом что-то не получилось. Нужно все разобрать и собирать уже по инструкции. Вчителька информатики та математики запевняє, впораються. Ну, я думаю, що зберемо. Ну, ми всі тут працюємо так, що можемо розібрати комп'ютер, зібрати його. Я думаю, що діти також будуть в захваті від цього всього. Учителі вже продумали, як будуть його використовувати на інших уроках. На музиці вони створюють самостійно там якісь музичні інструменти. У них емоції, у них через край. Ці ж музичні інструменти можна створити на цьому 3D-принтері. Так само, наприклад, ми на геометрії, ну я ще й математику викладаю, на стереометрії ми розглядаємо там куля, в неї вписаний конус, там ще щось. Знову ж таки, якщо це буде така модель, якщо вони самі її створять своїми руками, ну це буде безподобно для них, вони побачать це. Буде створений спеціальний чат для шкіл, де всі, хто потребуватиме, отримають консультації. Допоможуть і з запуском. Але ті, хто сам швидко впорається із монтажем та почне друкувати перші вироби, зможуть позмагатися за додатковий подарунок – комплекти пластику. Це будуть ті заклади, які зроблять найцікавішу деталь. Спочатку буде деталь за схемами організатора, це буде легке завдання. Потім, коли надрукують першу деталь, вже зрозуміють, як працювати, мають надрукувати деталь за своїми ескізами чи за ескізами, взятими в інтернеті. Можливо, якась деталь, яка має бути скріплена з декількох деталей. І чим цікавіше організатори визначать, що проєкт школа зробила, тим більше шансів отримати ще додаткові бонуси у вигляді пластику. Освоївши технологію 3D-друку ще в школі, діти вмітимуть її використовувати і в роботі, чи на виробництві, якщо захочуть пов'язати своє життя із популярною нині робототехнікою чи інженерією.